це дія. Дія перша. Живіти, Володимир Вікторович. Ну, так. Та ти що? Так, ну, правда, не по калібру, але... Але... Так, а мені ту, а перетягнути це. Машина. Це в мені перетягнути. Чому її відпустили? Так, а телефон? У мене є. Так, один. Та батька так і вжав. Я бы не знаю, поехали на гараж.